садитесь, пожалуйста. Значит, Юль, вы были гости на элитной, так скажем, бомж-пати. Так. Это была свадьба. А як? Це була річниця. Весілля. А, годовщина. Так. І, значить, ця годовщина була на свалці. Чого це так одразу? Ми нормальне приміщення собі знайшли. Ну, без даху, але стіни були так до половини. Цегла. Ну, класно було. Зате економно. Ми вдома, у нас, правда, в тролейбус не пускали. Не одразу. Слушайте, вам, чувствується, понравилось, да? Давайте посмотрим, як це все происходило, друзі, внимание. О, на давайте. Значит, а вот это муж, это жена, а значит, на бухло, пожалуйста, подайте. А это гости. О, бачите, я. Это гости. Да. То есть реально все были в таком виде? Все были, так. Ми прийшли, і якби, ну, те, що ми там, дівчатка, причісувались, фарбувались, з нас змили, да. Перевдягли. Виявилося, що... Так, подождите, це для вас взагалі було сюрпризом? Тобто ви прийшли такі всі красиві, стильні, а вам сказали... Це було так, ну, типа, там, місто слегка віддалене, і ми по якимось кущам йшли, яким піску, дійшли, добрили. Нас перевдягли, нафарбували, ну, чи навпаки, як сказати, змили. Слушайте, те, а от чому, чому у них так? У мене є ще одне. Так подождите, а почему вот они решили годовщину так провести? Они на свадьбу все спустили, что ли? Потому что в такой обстановке ты не думаешь про там и зовнішній вигляд, и якийсь, ну, уже как бы... Хоча, девчата, у меня нормально, я тут там в ухо стерчит правильно. Я, кстати, только хотела вас поддержать. Это же не нужно заморачиваться, что у подруги платье круче, чем у тебя. Такая демократия, сука, в действии, не было. Мне кажется. Мы так штанишки подтянули, пойдем. А это все было сами этот муж... С женой, да, все это приготовили для вас? Все по размеру подобрали? Як виявилося, що, ну, не як, у нас є знайомий Ярослав, який займається, у нього своя івент-агенція, яка займається організацією таких класних нестандартних свят і побачень на даху різних тематичних вечірок. І ми стали жертвами чи героями такої тематичної вечірки. Слушайте, но самое интересное, ведь это одно из условий этой вечеринки, там было, по-моему, не сорить. Да? Не соріть. Ну, да. Ми дуже намагались не соріть. Тобто більше, ніж було загаджено, ми не зробили. Слушай, ну, це удивительне условие, так скажемо, не в самому чистому залі, условие не соріть. Скажіть, да, вот это очень оригинально. Все було так, газети, консервація, банками розкрита. Хто ти? Хтось теж був на такому святі? Банка розкрита, собачки позбігалися, правда, не знаю. Ми їли сосиски нормально, вони щось відмовились. Ну, це таке. Їда-то откуда? Їжа була своя. Своя? Єдине так, що їжу ми приносили. Ну, а пахло-то, от як там пахло? Чудово, пахло свободою, пахло! А свобода так сильно пахне?